Герої народу України за три тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну весь світ побачив, що Росія це країна терорист, а Україна це країна незламних та хоробрих людей, які готові до останнього битись за свою землю. Росія потрапляє в міжнародну ізоляцію а навколо України об'єднується весь цивілізований світ. Тому ми точно переможемо. Все, що ми маємо зараз робити, це наближати нашу перемогу. Працювати єдиною командою за єдиним фронтом кожен на своєму місці. Чим більше зусиль ми докладемо зараз, тим швидше настане перемога. Наш уряд чітко визначив, що одним з пріоритетів роботи є формування сильного економічного тилу для нашої перемоги. В останній тиждень ми активізували зміни в економічній моделі по низці ключових напрямків, аби підтримати український бізнес та максимально спростити роботу в умовах воєнного часу. Перше питання продовольчої безпеки. Ми не можемо допустити, аби українці залишились без їжі, тому держава буде напряму закуповувати в українських виробників ключові соціальні продукти. Ці продукти будуть безкоштовно від завтра роздаватись людям в тих місцях, які вже опинились в оточенні або знаходяться на лінії бойових дій. Як це буде відбуватись? Ми сформували перелік ключових соціальних продуктів: від круп і зерна до консервів та олії. Міністерство розвитку громади територій в щоденному режимі формує перелік міст, куди цю продукцію треба доставити. Військові місцеві адміністрації подаватимуть заявки, скільки потрібно продуктів для кожного з таких міст. Укрзалізниця закуповує продукти та у співпраці з гуманітарним штабом розвозить їх по регіонах. Щодо доставки в тимчасово окуповані населені пункти, то тут ми будемо залучати міжнародні гуманітарні організації. Ще раз підкреслю, що роздача відповідних продуктів буде відбуватись безкоштовно. Уряд виділив залізниці 18 мільярдів гривень на реалізацію цього та інших завдань. Ми нікого не залишимо сам на сам із бідою. Відповідна програма також стимулюватиме розвиток власного українського виробництва харчових продуктів, а харчова промисловість зараз стає одним із ключових секторів економіки. Друге питання: як вже анонсував президент України, ми фактично відміняємо переважну більшість дозволів, окрім тих, які пов'язані з безпекою країни. На час військового стану бізнес переходить на декларативний принцип роботи. Подав документи через портал Дія і, не очікуючи рішення державного органу, починаєш працювати. Дозвільні документи залишаться буквально для декількох видів діяльності, як то робота з небезпечними відходами, виробництво ліків, питання ядерної енергетики, подібні складні речі. Трохи раніше уряд скасував всі перевірки, які можуть ускладнювати життя бізнесу. Зараз максимальна свобода бізнесу це необхідна умова для формування сильної економіки в нашій державі. Третє питання: це безвідсоткове кредитування бізнесу та полегшення доступу до фінансових ресурсів. Отже, уряд знімає всі обмеження по програмі 579. Будь-який український бізнес, якому потрібна підтримка, зможе отримати кредит за пільговими умовами. Відтепер максимальна сума кредиту збільшується до 60 мільйонів гривень. На час воєнного стану, та ще місяць після цього, ставка по кредитах буде 0%. Відсотки за тих, хто хоче вести бізнес сьогодні, буде сплачувати фактично держава. Після воєнного стану відсоткова ставка по цій програмі буде не більше 5%. Прибираються також обмеження, які стосувалися бізнес-плану чи робочих місць, чи будь-які інші. Четверте, уряд прийняв рішення про максимальне спрощення усіх митних процедур. Ми ставимо мету створити найшвидшу митницю в світі, жодних паперів на митниці, без сплати ПДВ, мита та митних платежів зразу після прийняття та набрання чинності змінами до Митного та податкового кодексів, за декларативним принципом. Той, хто хоче залишатись на загальній системі, сплачує лише ПДВ. При цьому таке оформлення має займати не більше 15 хвилин. Ті, хто просто хоче вести товар в Україну без будь-якого митного оформлення, завчасно заповнюйте ВМД-декларацію і проїжджайте. Вантажі їхатимуть через кордон без жодних перешкод. Постанову Кабміну сьогодні вже прийнято. Очікуємо, що Верховна Рада якнайшвидше звільнить від мита та ПДВ всі товари, які сьогодні їдуть в Україну. Разом з податковими пільгами. Застосування яких вже проголосувала Верховна Рада, названі кроки створюють надзвичайно потужні стимули для підтримки існуючого бізнесу і навіть для відкриття нових підприємств. Тому тримаємо стрій, працюємо на перемогу, віримо в Україну та Збройні Сили України. Слава українцям, слава Україні!